Енергетична криза є в державі, є. Везуться сьогодні вугілля з Індонезії, чи звідки вугілля везеться? Сьогодні чорного золота у нас під ногами мільйони тисяч тонн, а його везуть в три рази дорожче. Соромно. Вугілля Україні не вистачає. Зокрема, через агресію Росії. Адже більшість шахт залишилися на окупованих територіях. Тому ми імпортуємо вугілля. Щоправда, Індонезія – не головний імпортер. Та й врешті-решт, вугільна промисловість України вже не перший рік збиткова, а видобуток вугілля суперечить екологічним зобов'язанням України. Отак опустити причини, наслідки і просто вирвати з контексту зручний факт – соромно. Закон 5850 про Національний банк. Національний банк України, який є серцем нашої держави, серцем розвитку економіки, фінансового сектору, приймається закон, яким Національний банк повністю виводиться з системи управління країною. І увага, Національному банку дається право цим законом зберігати гроші нашого золотовалютного резерву. Це все, що у нас є з вами. Да? От все, що є, золотовалютний резерв. Зберігати в іноземних банках не категорії А. Соромно. Такий закон справді є. І це єдина правдива теза у цитаті Тимошенко. Решта – вигадки. Адже ані про виведення Нацбанку із системи управління країною, ані про збереження золотовалютних резервів у банках не категорії А в законі не йдеться. Юлія Володимирівна, всі ці ваші заяви про те, що в українців щось відібрали і передали у зовнішнє управління, вже не цікаві. Вигадайте щось нове, бо за вашу фантазію вже дуже соромно. Фактично, уничтожено здравоохранение, а это прямая угроза населению нашей страны, потому что сегодня люди не имеют возможности решать проблемы со своим здоровьем. Защиты на сегодняшний день нету. Люди умирают от болезней. Лечить вдруг стало государство людей за деньги. Хоча це йде пряме нарушення Конституції. Соромно. В Україні продовжують медреформу та збільшують фінансування медичної сфери. За програмою медгарантій держава оплачує низку послуг – екстрену та первинну допомогу, планові обстеження, програму «Доступні ліки» тощо. І взагалі нічого безкоштовного немає. Медицину оплачує або держава з наших податків, або безпосередньо громадяни, зокрема і так званими «подяками для лікарів». А от реальна пряма загроза населенню України – це Кива і його брехня. Соромно. Знаете, какая проблема у сегодня коронавирусная? Я сейчас ее сформулирую. Тем, кто сделали два первых укола, надо объяснить, что они не работают, чтобы они сделали третий. А тем, кто не сделал ни одного укола, надо объяснить, что нужно первых два. Вот это большая сложность у них. Поэтому это превращается в бизнес, это превращается в огромный транснациональный бизнес. Соромно. Виробники вакцин від COVID-19 дійсно заробляють. Але казати, що через це вакцини недієві чи небезпечні – нелогічно. Бустерна доза вакцини від COVID-19 потрібна, тому що з'являються більш заразні варіанти коронавірусу. А з часом після двох щеплень поступово знижується ефективність вакцини. Пане Рабіновичу, і давно ви конспірологією займаєтесь? Соромно. Президент пообіцяв всім 24 тисячі. Буде мінімум отримувати лікар. Тепер вже дійшли, кажуть, ні, буде 22,5 середню. Головний лікар або директор лікарні – 50 тисяч, сімейний лікар – 12-13, лікар-хірург, в залежності, скільки буде мати нічних. Тобто не буде обіцяної мінімальної 22 тисячі, навіть, я вже не кажу, 24. Медсестра, як отримували 6,5 до 7, так і будуть отримувати. Соромно. Цимбалюк перекрутив слова Зеленського. Президент казав, що мінімальна зарплата лікаря з 1 січня становитиме 20 тисяч гривень, а середня – 24. Кошти у бюджеті на це передбачені, а для середнього медперсоналу мінімальна зарплата встановлена у розмірі 13,5 тисяч гривень. Президента є за що покритикувати, тож вигадувати причини просто соромно.